ефірі суботній випуск полтавських телевізійних новин. Лікар кожній родині. З нового року розпочалися зміни в первинній ланці медичної допомоги. Відтак до 1 липня українці мають знайти свого сімейного лікаря та укласти з ним угоду. Мета запровадження страхової медицини – забезпечити однаковий доступ до якісних медичних послуг всього населення. Як реформа просувається на Полтавщині, дивіться у сюжеті моїх колег. Олександр Любач 3 роки пропрацював сімейним лікарем у селі. Говорить, спеціалістів первинної ланки медичної допомоги на Полтавщині не вистачає найбільше. На його думку, реформа сімейної медицини пожвавить конкуренцію між лікарями і поліпшить якість надання послуг населенню. Будуть заключатися договори до 2000 з одним сімейним лікаром, що буде гарантований державою пакет медичних послуг, в межах якого ми надаватимемо цю допомогу. Пацієнт, щоб звернутися до вузького спеціаліста, він обов'язково повинен відвідати сімейного лікаря. Профілактика – кращий спосіб попередити хвороби систем кровообігу – основної недуги в практиці сімейного лікаря, каже головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації Іван Шумейко. Говорить, що незабаром лікарі видаватимуть своїм пацієнтам щоденники самоконтролю власного здоров'я. Їх розробляли лікарі-діетологи, кардіологи і спеціалісти Центру здоров'я. На Полтавщині таких вже 20 тисяч примірників. Пацієнт уже що? Буде інформований, що йому треба робити, коли ходити до лікаря, а саме головне, що в нього буде якась мобілізаційний стимул для того, щоб контролювати свій стан здоров'я. Цільовий рівень холестерину, маса тіла, індекс маси тіла, тобто все те, що є вже доведеному світовими стандартами запорукою профілактики серцево-судинних захворювань. Пілотний проект із впровадження страхової медицини профінансували за кошти Світового банку. Всього 41 мільйон доларів. Гроші витратять на діагностичне обладнання, оснащення лабораторних кабінетів і купівлю біологічного матеріалу. Завдання проекту – змінити ставлення людей до свого здоров'я. Створення реєстру бази даних таких пацієнтів, активний їх виклик, навчити їх вести щоденний моніторинг за своїм станом, визначення артеріального тиску, прийом ліків і робота з факторами ризику. Повноцінне збалансоване харчування, яке б не включало ті чинники, які можуть привести до гіпертонічної хвороби. Зміна системи охорони здоров'я на страхову модель триватиме 3 роки. Трансформація стартує із запуску сімейної медицини європейського зразка на базі поліклінік, амбулаторій та центрів первинної медико-санітарної допомоги. Ольга Боцула, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини. Продовжуємо випуск новин. Сьогодні до нас у студію завітав український діяч, громадський політик, народний депутат України, але уже не член фракції «Блок Петра Порошенка» Юрій Васильович Бублик. Вітаю. Юрій Васильовичу, на своїй сторінці у Фейсбук ви заявили, що виходите з фракції «Блок Петра Порошенка» і аргументували це тим, що влада не хоче боротися з корупцією. Прокоментуйте. На жаль, всі хаяли злочинний режим Януковича, і це дійсно так, і з цим погоджується все суспільство. Але замість того, щоб поламати ті схеми, які залишилися в спадок цій владі, влада замість боротьби з ними намагається їх очолити. Звичайно, кумедно дуже виглядає, коли йде, цинічно виглядає, коли йде війна, коли люди останню копійку дають на фронт для допомоги, і в цей час без корупції в жодній державній інстанції, ну, на жаль, не обходиться. Я розумію, що корупція не подолана на 100% у всіх країнах світу, в тому числі розвинених, але в таких масштабах, ну, держава її просто не винесе. Або держава розвалиться, або економіка наша ляже і буде та гіперінфляція, яку ми переживали в 90-ті роки. Звичайно, на ті мої нарікання і зауваження, які мають місце в чиновницьких інстанціях, позитивного результату я не отримав. І далі поділяти, розподіляти відповідальність за те, що коїться, на що я не можу впливати і не можу зруйнувати і ліквідувати, я не готовий. І як депутат-мажоритарник вважаю найвищим своїм керівництвом це громаду Полтавщини, яка мене обирала, яка з мене питає, перед якою я звітую, які я в очі дивлюся, кожного дня спілкуюся, провожу прийом громадян, то ті люди, які у
16-му році навесні підтримували моє рішення і навпаки казали, та досить виборів, та досить потрясінь, давайте коаліцію, давайте щось зробіть. Та ті самі люди сьогодні мені говорять, ну, мабуть, хибним шляхом ми пішли, ну, не хоче нічого коаліція робити, тому що продуктом коаліції є Кабінет міністрів України, оскільки в нас парламентсько-президентська республіка, а виконавча гілка влади, звичайно, не зреалізовує ті очікування, на які на неї покладає суспільство. Тому в подальшому своє перебування там я не бачу. На сьогодні залишаюся позапартійним, позафракційним депутатом. І надалі в тісному контакті із своєю рідною Полтавською громадою, тому що вони мої найвищі керівники. Юрій Васильович, під сумнів підпадає вже саме існування коаліції, адже не вистачає депутатів для того, щоб існувала коаліція. І чи є підстави тепер говорити про дострокові вибори? Адже у президента є право розпустити парламент. Верховна Рада України поточного 8-го скликання, вона така специфічна. Коли на порядок денний виноситься правильний законопроект, державницький законопроект в інтересах там обороноздатності, соціальні різні речі, за нього, так, в коаліції голосів немає, але за нього додають голоси «Самопоміч», «Батьківщина», «Радикальна партія», депутати-мажоритарники. Коли на порядок денний висувають якийсь лобістський законопроект, який не в інтересах, не в економічних інтересах національної економіки, а в інтересах певних олігархічних груп. Як ми бачимо на табло голосування, додаються голоси «Відродження», «Волі народу», ну як не вистачає, гей, то ще й «Опозиційного блоку». От так швидко переформатовується коаліція, але відповідальність за стан справ, політичний стан справ, соціальний стан справ в державі несе коаліція, якої де-юре вона існує, а де-факто до сих пір не можуть порахувати їхню кількість, ні ваші колеги-журналісти, ні ми як народні депутати України. Тому на сьогодні, на моє переконання, потрібно чесно сказати суспільству кількісний склад коаліції. Якщо там немає 226, а їх там ніхто не нараховує, тоді треба переформатувати коаліцію. Якщо влада вважає, що сюди варто долучити групу «Відродження», там, чи «Воля народу», чи, можливо, вони з опозиційним блоком спільну мову знайдуть. Так, да, це буде виглядати паскудно політично, але це буде по-чесному. А кращий варіант – вернутися до перемовин із «Самопоміччю», «Батьківщиною», от, і повернути ту коаліцію, яка вона була на старті, переформатувати уряд, врахувати інтереси інших політичних сил, повернутися до коаліційної угоди. Це дуже рамковий, правильний і толковий документ. Ні в кого немає нарікань на коаліційну угоду. Там правильні речі прописані. І одним із перших пунктів – це боротьба з корупцією. Юрій Васильович, звичайно, президент, він не зацікавлений у перевиборах. Так, звичайно. А ви вважаєте, як перевибори, дострокові вибори, вони можливі? Я гадаю, переформатується коаліція, або будуть знаходити спільну мову із депутатами-мажоритарниками, яких запрошуватимуть до коаліції, щоб назбирати 226 голосів. Дякую. Шановні телеглядачі, сьогодні до нас у студію завітав народний депутат України Юрій Васильович Бублик. 31 січня завершується реєстрація на пробне зовнішнє оцінювання 2017 року, яке проведуть 1 і 8 квітня відповідно. Ознайомитися з процедурою проведення зовнішнього незалежного оцінювання можна в інтернеті, говорить відповідальна за проведення ЗНО Полтавській області Наталія Барболіна. Зайти на сайт Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Там є програмка реєстрації, заповнити, роздрукувати заяву. Цю заяву відправити на адресу Харківського регіонального центру. І оскільки пробне тестування, на відміну від основного, є платним, ну, заповнити квитанції і здійснити проплату. Це все записано на сайті Харківського регіонального центру. Це те, що стосується пробного. А ось наступний етап, який на нас буде чекати, це реєстрація на основне тестування, яке розпочнеться з 6 лютого. Наголошую тільки на тому, що якщо ви зареєструвались на пробне, це не значить, що ви автоматично зареєструвались на основне тестування. Тобто основне тестування є основне, воно реєстрація здійснюється єдиною.
в єдиному форматі по всій Україні через сайт Українського центру оцінювання якості освіти. Безпосередньо з 6 лютого ви матимете можливість все це переглянути. А до цього бажано, щоб всі ті випускники, яким на 1 вересня 2016 року виповнилося 16 років, на момент реєстрації, щоб ці випускники мали паспорт громадянина України, який дасть можливість їм швидко і оперативно пройти реєстрацію. Нагадаю, реєстрація на основне тестування зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться 6 лютого. До Кобиляк привезли 300 синьо-жовтих стягів. Акцію «Велика хода Україною» започаткувала учасниця Євромайдану Катерина Волевська у вересні 2014-го. Відтоді жінка їздить країною, збирає різні прапори. Скрізь, де буває, влаштовує такі виставки заради миру. У Кобиляках прапори містяни побачили у парку Перемоги. Міська влада подарувала активістці прапор, також тепер і він подорожуватиме Україною. Волонтерка розповіла виданню «Ехо з регіону». Спочатку планувала зібрати 100 прапорів, нині знамен у її колекції майже 300. Кобиляцький прапор став 283-м. Загальна довжина полотнища становить 450 метрів. У колекції знамена військовослужбовців різних підрозділів Збройних сил України та добровольчих батальйонів. Нагадаємо, таку ж акцію у Полтаві провели рівно рік тому. «Біжу заради дітей» – така акція розпочалася сьогодні у Полтаві. Її мета – допомогти дітям з особливими потребами. Долучилися до неї і мої колеги Валерія Рибалка та Павло Лопатюк. Доки ви відпочиваєте вдома, ми прийшли на акцію «Біжу заради дітей». Більше 20 бігунів прийшли, аби показати і доказати, що можна і варто допомагати дітям. Аутисти – діти з особливостями розвитку та інвалідністю. Заради них долають 21 кілометр учасники забігу. Організатори акції та бігуни в такий спосіб хочуть привернути увагу до здорового способу життя та допомогти дітям з особливими потребами. Ми сьогодні присоединяємося до акції «Біжим ради дітей». Это будет прекрасный забег, посвященный деткам. У нас в Полтаве, в Полтавской области много деток, которые страдают на аутизм. И, в принципе, им нужна помощь, как это наше будущее. Организатор Неля Агапова розповідає, акция триватиме упродовж місяця. С сегодняшнего дня Григорий Ехимець и Кербу Дмитро – це два наші основних учасники, які щодня будуть бігти і долати дистанцію 21 кілометр. Тобто за місяць у них у кожного буде 630 кілометрів. Віталій Сердюк займається бігом з дитинства. Сьогодні, каже, вирішив приєднатися до благодійної акції. Незважаючи на поважний вік, планує здолати повну дистанцію. Участвую в акції «Забіг заради дітей». Цей забіг присвячується фонду «Зернятко», який допомагає дітям-аутистам поправити своє здоров'я. Отримані кошти підуть на закупівлю методичного обладнання для Центру розвитку дітей «Дитина і світ». Діти-аутисти – це звичайні діти, але розвиваються вони трошки по-іншому і тому потребують великої корекції в перші роки життя. А для цього потрібно багато сил, терпіння, коштів. Акція проходить в корпусному парку обласного центру. Всі охочуючі можуть до неї приєднатися. Валерія Рибалка, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини. Хокейний клуб «Кременчук» вийшов у лідери Української хокейної ліги. На своєму майданчику наші земляки перемогли свого головного конкурента – клуб «Донбас». Хоча після перших двох періодів ніщо не віщувало такої розв'язки. На дві шайби господарів діючі чемпіони відповіли влучним китком Буценка. А от у третьому періоді гості, що називається, посипалися. Як результат – 6-1 на користь команди Дмитра Підгурського. Завдяки цій перемозі обидва колективи набрали по 78 очок. Але у наших земляків краща статистика очних зустрічей. Тож Кременчук вийшов на першу позицію Української хокейної ліги. На цьому суботній випуск новин завершено. Всім вдячна за увагу. Вдалих вихідних. Побачимося.
Сьогодні вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода, без суттєвих опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 4-9 морозу, а в день від 0 до 5 градусів морозу. У Полтаві вночі мінус 5-7, а в день 1-3 нижче 0.